безумовно. І як людина дотична до нашої історії і історії нашого краю, я звик оперувати фактами. Оперувати фактами, вивчати факти, ставити відповіді, задавати відповіді і шукати, задавати запитання і давати відповіді на них. І найголовніше запитання. Чому сталося так, що на початку ХХ століття ми мали ось таку, як ми бачили на екрані, такий чудовий старт єдиної соборної України. І ми його не втримали. Чому через такий час Україна отримує другий шанс 1991 року? І знову історія ніби повторюється. Знову цей шанс намагаються закреслити. І дійсно, ніби це вдається. Сьогодні ми маємо Україну розділену і розколоту, маємо розбрат, маємо те, що відбулося сьогодні, наслідок цього всього відбулося сьогодні на Майдані Незалежності. Ми ховаємо наших братів, ми ховаємо наших людей. Так само відбуваються похорони, відбуваються трагедії з іншого боку цього неоголошеного, але існуючого фронту. І я скажу, можливо, річ, яка декому здасться крамольною. Це те, що ми опинилися дуже значною мірою у полоні власноруч створеного міру. Або, краще сказати, у полоні власного ідеалізму. Святкуючи сьогодні день в день свято Соборності України, цитуючи слова універсалу, віднині зливаються воєдино і так далі, ми впевнили себе, що так є і завжди воно так буде. Але це виявилося міфом. І навіть слоган «Єдина Україна» на екранах всіх телеканалів був певний час, але потім де-факто його довелося звідти прибрати. Зараз я звернуся у часі вже не до початку ХХ століття, а до, знаєте, в мене є такий звичай, коли я говорю на якусь тему, щось брати з собою, якусь річ, щось таке, що касає, стосується давнини, що стосується тих часів. Книжка, яку я зараз тримаю. «Хмельницький альманах», випуск перший. «Хмельницький альманах» – збірка літературно-художніх творів письменників-початківців Поділля за 1956 рік. І, як кажуть, я не поет, але я скажу стихами, як кажуть, тут є такий вірш. Цьому поету, мабуть, якщо він ще при здоров'ї, якщо він ще є, вже років вже під 80 чи за 70. Вірш називається «Спір». «Гостював я у Донбасі тиждень в рідної сестри, і фронтового друга Васю стрів вечірньої пори. На квартирі в час дозвілля розгорівся спір між нас, я хвалив своє Поділля, він чим душ хвалив Донбас. Не розлюблю я доскону край свій, що не говори, височенні терекони і над шахтами копри, і степи, аж ген за обрій, і оздоблені міста, і шахтарський рід хоробрий, ваш картина вже не та. Живописець з тебе славний, кажу я до Василя. Чим же гірші подоляни, чим же гірша в нас земля? А яке в нас щедре літо, наші люди не згуляк, коло з золотом налито, цукру гори дасть буряк. Згоден, згоден я з тобою, усміхається Василь. Почекайно, а в забої єсть і наші голоси. Подолянин Валігура тон роботі задає. Говорили й про культуру, знову всяк хвалив своє. Кінчив спір. Кажу я Васі, друже, гордість нас одна, я з Поділля, ти з Донбасу, все радянська сторона. От тут на цих словах у старших людей, мабуть, ну десь так трошки пробиває на ностальгію, от були ж часи, були єдині, було все добре, було чудово. А я хочу звернути увагу на іншу сторону, повернутися до радянських часів і розповісти вам політичний анекдот. 27-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу і делегат з'їзду
рубідник Вася піднімається, задає запитання, каже, от у нас уже 70 лет советской власти, так извините, я не хочу спросить, где черная икра, я не хочу спросить, где красная икра, ну скажите, пожалуйста, где мясо? Тут встает в президии и каже, товарищ, мы дадим вам вопрос чуть позже, мы вопрос записали. Проходить година, друга, третя, йде засідання, тут сусід, що сидів, піднімає руку і каже, я не хочу спросити, де чорна ікра, я не хочу спросити, де красна ікра, я навіть не спрашиваю, де м'ясо. Скажіть, где Вася? Гостре питання, Васі нема. І це також Радянський Союз. І це реальність Радянського Союзу. Того, що об'єднав і рівняв, а водночас забирав самоідентифікацію. Національну самоідентифікацію забирав і заміняв її на самоідентифікацію таку знеособлену. Все радянська сторона. А тепер від того часу я хочу перейти до нашого, до сьогоднішнього. І знову ж хочу задати це запитання. Де Вася? Де той друг Вася з Донбасу, з яким ми були братами і жили ось так? Ми були одним народом, одними спільне у нас, ми родиною були. Чому тепер діти і внуки того Васі є у тих загонах ДНРівців, ЛНРівців тих всіх, які вбивають, які нищать все те, що колись було спільним. Питання, знову ж таки, все питання ось ці самоідентифікації і ідеалізми. Тоді, коли ми заколисували собою себе самих тим, що Україна є єдиною, що всі нібито сприйняли ідею самостійної, вільної України, коли ми заспокоїлися тим, інша сторона, ті, кому це не потрібно, не подобається, вони не дрімали, вони працювали. А тепер до Криму. Чому ми так легко втратили Крим? Ніби здається, все добре, все нормально. І залишається тільки от просто... щоб там все помінялося, вигнати звідти російські війська і так далі, на міжнародному рівні досягнути цих домовленостей і його повернути. Не все так просто. Історик український Орест Суптельний, який свого часу жив і працював у Канаді і писав у Канаді, у своїй такій досить фундаментальній праці «Історія України», яка свого часу у 80-ті роки відкривала очі нам всім на справжню історію України, а не написану отак під копірку «Вся радянська сторона», він про Крим свого часу написав так, що коли Крим був приєднаний до України, ну, нібито кажемо, повернутий. Але насправді це історично дуже складна ситуація. Коли Крим був приєднаний, насправді це не було таким, він пише, що це не було таким подарунком від Росії Україні. Насправді це був троянський кінь. Насправді. Чому? Перше, Крим був з'єднаний більше фізично, хоча він входив до складу Росії, був з'єднаний цими комунікаціями з саме з Україною. Коли його передали до України, то на цих посушливих землях, коли неродючих землях, відсутність інфраструктури, її довелося розвивати за рахунок саме Української Радянської Соціалістичної Республіки. Віддати ресурси туди. І це послабило її. Але по-друге, на той час, коли Крим приєднали, там жило близько 800 тисяч людей, які ідентифікували себе як росіяни, і лише 200 тисяч, як українці. А потім, після того, ми, Україна, не зробили, навіть коли набули незалежності, не зробили дуже простої, єдиної речі. Ми не закріпили український вплив, а піддавалися на той. Ми мирилися з тим, з тою автономією, з тим, з тою російською самоідентифікацією і так далі. Результат залишилося свого часу тільки штовхнути, підштовхнути. Це все, що і відбулося. Де-факто було таке, що 2009-2010 рік, що я бачу? Чудове місто Ялта, набережна,
біля набережної, в центральній частині, біля готелю Оріанда, стоїть тир. Стоїть тир. І в тому тирі йде стрільба, мішені на що служить? Бляшанки пофарбовані в синьо-жовтий колір. Скажіть, будь ласка, що би було вже тоді, коли б в Росії хтось поставив тір і розфарбував? В радянські часи. І в радянські часи, якщо в колір прапора. А зараз, в нинішній Росії, якби хтось поставив бляшанки, розфарбовані як російський триколор, ми собі розуміємо, він би відкрився. Тут Вася? Було би, де тут Вася? Тобто, і з цим мирилися всі, міліція, органи і всі. Чому? Тому що це все було закріплено там. А ми ідеалістично себе заколисували тим, що Україна є єдиною. До чого я це веду? До того, що без, до речі, цей ідеалізм, власне, як на мене, він свого часу значною мірою згубив, він був тим фактором, який ослабив Українську Народну Республіку, цей ідеалізм директорії, ці конфлікти, конфлікти всередині директорії, конфлікти там, скажімо, свого часу УНР, гетьман, українська держава, гетьмана Скоропадського і так далі. Це одне роздробленість. Але інше, те, що ідеалізм і сподівання, що Запад нам поможе, як казав Остап Бендер, знову ж таки, сподівалися на допомогу, але не на власні сили. На допомозі багато будувалося тоді, але допомоги не стало, це розвалилося. Так само, розраховувати перше на власні сили, але друге, не розраховувати, що у свідомості ідеологічно проти нашої держави не будуть працювати. Працювали завжди і працюють далі. І знову ж таки, я не знаю, не можу дати відповідь, коли припиниться той розбрат братовбивчий з нащадками друга Васі, які живуть на Сході і роблять те, що вони роблять зараз. Я не можу цього сказати. Але напевно, що це станеться, коли все ж таки у тих людей, вихідців із нашого краю, етнічних українців, чи тих, хто усвідомлює себе, незважаючи там на мову свою нарешті, але усвідомлює себе належними до України, поки в них не спрацює щось таке, ми ж все ж таки, ми Україна. І зась тому всьому. Боляче це буде страшно. Але все ж таки, через це треба буде пройти. Ось така історія нас веде від минулих подій до сьогоднішніх. І трошки пояснюю, чому це відбувається саме так. Тобто, найперше, до чого вас хочу закликати, це не тішмо ілюзій. По-перше, це не станеться само собою. І друге, не забуваємо, хто ми є. Поки у нас є ось ця самоідентифікація, поки ми задумуємось, а до кого ми належимо? Ми хмельничани чи не хмельничани? Ми хмельничани. Ми українці чи не українці? Ну, часто відповідали люди зі Сходу, а я не знаю, да в общем-то може так, главное, щоб був чоловік хороший. Оці добрі люди до цього зараз і призводять. Тобто, якщо виникає сумнів в чомусь, у таких великих питаннях, хто ми є, до чого ми є, у кожного з нас, не відмахуйтесь від цих питань, вирішуйте їх самі для себе. Тому що те, що рушиться і валиться сьогодні, це збирати докупи і відновлювати вам. Дякую.